За останню добу на Одещині коронавірусом захворіла 81 людина, серед них 21 одесит. Також відомо, що 25 травня ковід забрав життя 5 жителів регіону. Зараз 110 інфікованих пацієнтів перебувають у міській клінічній інфекційній лікарні, 85 з них у важкому стані, 3 людини підімкнені до апаратів ШВЛ. Крім того, 19 хворих на коронавірус лікуються у першій лікарні, 26 у 10, 38 у 5 та ще 11 у 8. Станом на ранок 26 травня в Одесі залишаються вільними 497 ковідних ліжок. За добу хворобу подолали рівно 500 жителів регіону, а протягом усього періоду пандемії таких нараховується 57 тисяч. Продовжують хворіти 5964 людини. Загалом факти інфікування коронавірусом на Одещині фіксували 139 тисяч 44 рази. Через ускладнення 2873 людини пішли з життя.